Вони стоять на передовій у зоні ООС, охороняють наш громадський порядок та турбуються про нашу безпеку. Сьогодні Національна гвардія України відзначає 7-му річницю з дня її створення. У Вінниці нацгвардійці створили живу сімку. Тримаючи у руках кульки синього та жовтого кольорів, півсотні солдатів вишикувалися під супровід військового оркестру. Як усе відбувалося, бачили мої колеги. На плацу військової частини 3008, що дислокується у Вінниці, вже зібралося понад півсотні солдатів. У кожного в руках кулька синього та жовтого кольору, що символізує український стяг. Сьогодні у них професійне свято. На його честь бійці влаштували флешмоб. Під супровід військового оркестру вони створили живу сімку на честь 7-ї річниці Національної гвардії України. Сьогодні Нацгвардія – один із підрозділів Міністерства внутрішніх справ. Військові несуть службу в районі ООС, охороняють громадський порядок, захищають життя, права та свободи наших громадян. Перш за все, це наше саме основне завдання – це захист нашої держави, територіальної цілісності і недоторканності. Солдат Вадим Баскупський вступив до лав Національної гвардії більше року тому. Розповідає, армія неабияк зміцнює характер, тож коли отримав повістку, без вагань відправився на службу. Пішов в лави Національної гвардії України за покликом. Я хочу зміцнити свій характер. За 16 місяців я багато чого навчився, від стройової підготовки до вогневої, прийом рукопашного бою. Нині у військовій частині 3008 служить понад 1000 солдатів, серед них і 200 жінок. Ольга служить вже 1,5 року, каже, що немає жодних послаблень. Я мала ще в 14-му році йти, але так як родилася дитина, потім я все-таки пішла. І чоловік підтримав. Армія дуже міняє людей. У військовій частині 3008 бійці служать як на строковій, так і на контрактній службі. Більше сотні військовослужбовців перебувають у зоні операції Об'єднаних сил. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.